Thank you for joining me today to do this interview. And first I'd like to begin by having him explain his role in Maidan and the Maidan Square Revolution and his work as an activist. Роль Дмитра Яроша не була аж настільки велика, як показують засоби масової інформації. Я просто робив те, що мав робити. Я координував діяльність революційно налаштованої молоді в першу чергу, і формував правий сектор. And so right now he has a battalion that is in the eastern part of Ukraine. So how important is that all of Ukraine is keeping an eye on the east part of the country and supporting it all that they can? What kind of battlefield? Yes, to explain the people that he has in the east right now. So explaining the situation in the east. Справа в тому, що правий сектор не є воєнізованим формуванням. Ми політична партія, яку вчора зареєструвало Міністерство юстиції. Але при тому всьому ми допомагаємо державі, державним силовим структурам у формуванні батальйонів територіальної оборони, спецпідрозділів МВС тощо. So what exactly is your group doing in the east? Ці батальйони територіальної оборони беруть участь в активних діях. Сьогодні пройшла інформація по батальйону Донбас. Наші бійці виконують поставлені завдання силовими структурами державними. Крім того, ми збираємо розвідувальну інформацію, передаємо її знов-таки Службі безпеки України і військовій розвідці. Сьогодні нашим бійцям вдалося розблокувати оточений батальйон Донбас і дати можливість частині особового складу відійти на блокпост під Красноармійськом. So is there anything going on right now in the east that the world needs to know about that maybe they don't know about right now? Наскільки мені відомо, бої ще тривають, бої в Донецькій області. І туди включилися вже підрозділи 95-ї десантної бригади. Дуже шкода, що військове керівництво повільно діє і не надає тої підтримки тим добровольчим формуванням, які там зараз ведуть свою боротьбу. Командир батальйону Донбас декілька годин просив допомоги військових. Цей батальйон ніс втрати, а допомога прийшла дуже пізно. Do you think that many of the deaths that have occurred within the Ukrainian military that is in the east, is that at the fault of the Ukrainian government not preparing them well enough to go there and to defend Ukraine? На мою думку, можна уникнути великих втрат, якщо буде покращена координація в рамках антитерористичної операції, координація між силовими структурами. Поки що ми бачимо, що вчорашні події під Волновахою, сьогоднішні під Карлівкою говорять про протилежне. Тобто антитерористичний центр неефективно проводить цю операцію. You believe that those deaths could have been prevented if they were properly prepared by the Ukrainian government to go to the east? Так, безумовно. Безумовно, можна було уникнути. Наприклад, вчора під Волновахою підрозділ одної з механізованих бригад Збройних сил України навіть не виставив бойового охоронення. Підійшли впритул і практично розстріляли тих військовиків, які вчора загинули. Many people think that Russia is directly behind these separatists that are in the eastern part of the country and that Vladimir Putin is funding them. What would he say directly to Vladimir Putin if he could talk to him? Путін, забирайся геть. So you're running for the president of Ukraine. What platform are you running on? What are the steps you would like to take as president of Ukraine if elected? В першу чергу, в зв'язку з тою складною ситуацією, яка склалася у нас в Україні, ми виступаємо за припинення російської агресії. Відповідно, зараз найголовнішим питанням для українського суспільства є відновлення обороноздатності нашої держави. Тут йдеться про комплексний підхід. Це і реформування і повернення боєздатності Збройним силам України, реформування Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки і очищення і реформування Міністерства внутрішніх справ. Right now, Petro Poroshenko is in the lead according to the polls. What are your views on Mr. Poroshenko? Because he's a businessman, much like Mr. Yanukovych. Петро Порошенко був на Майдані.
Яку він роль відігравав, ну, це питання, мабуть, до нього в першу чергу і до тих людей, що бачили його вдруге. Петро був міністром в уряді Януковича також. Is that concerning to the people of Ukraine? Because he worked with Yanukovych and he worked very closely with Yanukovych. So does that concern the people of Ukraine? Я думаю, що революційну частину українського суспільства це турбує, але при тому всьому люди намагаються зараз в цій ситуації обрати менше зло. And do you believe that Poroshenko has the ability to separate politics and business? До цього ми не спостерігали, щоб олігархи розділяли політику і бізнес. Можливо, він буде унікальним в цьому відношенні, але тут треба буде подивитися після виборів. If the people of Maidan currently that are living there right now and occupying the people that are left, if they are not happy with the outcome of the election, what will happen? Ми не виключаємо, що буде третій етап революції, тому що будь-хто, хто не прийшов би зараз до влади, якщо він не буде йти по тому курсу, який визначив Майдан, він буде скинутий. Це не найкращий варіант, бо революція – це завжди потрясіння, а коли є зовнішній ворог, такі потрясіння для нашої держави можуть бути згубними. A certain candidate, that if that candidate wins, you believe that the people of Maidan will go into revolution? Ну так, звичайно ж, але тут буде залежати не від кандидата і не від того, кого обере український народ, а від того курсу, який буде проводити вже новий президент України. Do you fear for your own safety running for president of Ukraine in these times that are not exactly stable? Небезпека для життя завжди є. Навіть водій може попасти в автоаварію і загинути. Але не про це треба думати. Треба думати про ту справу, яку робиш. Християнин, тому знаю, що без дозволу Господа жодна волосина не впаде з моєї голови. Це мене заспокоює. Final question, what would you like to say to the world and the Ukrainian people about the future of Ukraine? And what would happen if a president is not elected that has Ukraine in mind and the well-being of Ukraine in mind? So the future of Ukraine. Я знаю точно, що Україна буде могутньою, процвітаючою країною, не зважаючи ні на які зовнішні чи внутрішні подразники. Я переконаний, що Україна стане суб'єктом, а не об'єктом геополітики. And then finally, how important is the relationship with the United States? We've seen that President Obama is encouraging sanctions on Russia because he is a friend of Ukraine. So how important is that relationship? Ми вдячні пану Обамі за таку підтримку. Ми розраховуємо на збільшення наших стосунків між Сполученими Штатами і Україною. Союзники Україні потрібні, і ми готові на рівноправних добросусідських відносинах будувати наше майбутнє.